Добрий день, вітам wszystkich, кому інтересна наша русинська тематика, хтось інтересує русинами і тим, що ми хочемо про себе розказати собі, русинам іншим, а цілому світові за себе, за русинів. Днес я пропоную припозиритися такій книзі, котра тепер ся видає, і вона вже в різних бесідах є видана. Чекаємо теж, що в Україні буде нова русинська декада про наступне десятиліття. Автор Старік Полок, він на сайті Rusin Society таку публікацію у серпні, в августі. Про ту книгу, таку загальну публікацію він пояснить про теми, котрі в тій книзі є. Опублікував, а завдяки автору маю можливість прочитати 11 розділ цієї книги, котрий називається «Децентралізування», і в котрій автор звідать, чи як мали би діяти русини. Централізовано щось робити про свій нарід в різних напрямках – культурним, національним, щодо прав русинів. Чи має бути децентралізовано, що кожен сам засібно, кожен собі там віддільно. Таке питання автор ставить в тій 11 розділі своєї книги «Нова русинська декада». Є дуже інтересна книга, як вона се з'явить, то совітую всім читати. Вона вже, думаю, вже на англійській мові на сайті є, можеш собі читати, хто англійську знає, або дай як собі там перекладати помалі. На сайті Rusin Society. І автор ставить такі інтересні звідання щодо, як би русинам ліпше діяти, чи капчаючись вшитко разом, чи подільно. І ставить таке питання, як маємо низ в світі, що фізично часто неможливо то об'єднуватися, деякі діяти, щось разом робити. Натомість пропагувати або давати можливість запознати з нашою русинською культурою тим людям, що живуть поруч з тобою, що є дуже добре, коли ті люди, що суть русини, а не мали можливості поряд різні, можна сказати, фізичні причини вже не мали. І тут далі різні там психологічні причини, ментальні причини, котрі, коли не мали доступу і не знали, як це скапчати з тим, щоб запознатися русинською історією, культуру, літературу русинську. Автор каже, що маємо десь такі приклади, коли можемо припозиритися, що буває, як, наприклад, деякий нарід, навіть державний нарід деякий, що в медіях може повісти, що зробив і переміг, побідив. Маємо, автор каже, арабська весна, там от було революції такі. Що там, де навіть медійно перемогли ті, котрі були в тих революціях, котрі були за права людей, за вшитко, за європеїзацію, законодавство, все. Коли вони перемогли, побідили вшитко. Цілий світ був з ними, все повністю було так на їх стороні, але результат був наоборот. До влади всюди прийшли ще більш диктаторські, тоталітарні деякі режими, автократичні режими, і всюди було зменшення прав людей і національних любих прав. Ну так от, якщо позирити тут, якщо ти таке враження, що в медіях нібитося так, от, швидко добре, тебе розуміють, тебе підтримують, всі тебе підтримують. Чи то значить нараз, що якщо тебе всі підтримують, чи тебе так там розумієш, що щось з того буде далі. Може бути так, що тебе вшитки розуміють, все добре, всі з того соглашаються, а далі буде ніч. І от таке, власне, звідання ставить автор, як русинам діяти, на що надіятися. Чи, наприклад, там месенджери, соціальні сіті, групи деякі, дають що таке, що воно буде далі прогрес, далі се буде розвивати. Нам, русинам, є до чогось розвивати. У нас такий є ціль, щоб на сайті ЮНЕСКО, там, де пише, що нарід русини і русинська бесіда є під загрозою зникнення, може зникнути, ми маємо зробити так, щоб на сайті ЮНЕСКО, в тому розділі, що бесіди, котрі зникають, нарід, котрий може зникнути, щоб з того розділу русинів забрали. Що у русинів не є такої небезпеки, що вони мали би чомусь з якихось причин, об'єктивних чи необ'єктивних, але зникнути. Ми хочемо, аби ми не зникли, правда? Як кожен нарід хоче не зникнути. Чи хоче зникнути нарід український, не хоче зникнути. Хоче зникнути нарід словацький чи мадярський – ні. Ну і ми, русини, так само. Не маємо такого наміру і бажання би зникнути. От що ми маємо робити? Як ми маємо діяти? Автор ставить питання, що навіть тоді, коли цілий світ з тобою, всі тебе підтримують, всі тебе розуміють, чи то щось змінить. Може бути так, що ніч не змінить, як ці арабські весни нам показали, що ніч з цього не буде.
В тому розділі далі автор звідать, що суть різні способи діяти. Є коли така мала групка людей, а наробити нічити може ого-го-го. Да? Наприклад, большевістська партія. Там пару людей того всього було. Натворили справ, начинили там швидко то жахіття. Що вони вробили, то аж страшно повісти. Да? То, що в Закарпатті русини на теперішній день не є національність, і народ, це є перше, то є большевіці, то комуністи придумали в Москві в 25-му році, на якомусь там цьому інтернаціонал, щось там все збирали вони в Ракоші і постановили, що тепер русини в Чехословації от того моменту суть українці в Закарпатській Україні. І їх то не інтересувало. З того часу в швидкі публікації в СССР писали, що в Закарпатській Україні ту і на Закарпатті того слова ще ніхто не знав, що це Закарпатська Україна. То є Подкарпатська Русь, частина Чехословакії. Карпатська Русь. Угорська Русь була перед тим була, бо 1000 років були в Мадярщині в Єдному королівстві. Ну. А вже у Москві було прийнято рішення, що то є Закарпатська Україна і що то там живуть українці. Не? Комуністи, большевики це вирішили, донись маємо рикошетом тулупить по нас, тому що Україна, декомунізуючись, не вшитки розуміє і не знає, як то зробити, щоб відмінити вшитки розпорядження Сталіна, наприклад, в Закарпатті нись. Маємо такі розпорядження Сталіна, котрі діють донись. Не? Їх ніхто не підтверджує, але їх ніхто і не відкликав. Да? Наприклад, не відмінив, не осудив, не зробив так, що того дистанцуємо від тих злочинів сталінської влади і режиму комуністичного, котрий був тоді в Москві, котрий таке розпорядження прийняв. Комуністи-большевики захопили цілу Російську імперію, чинили, що хотіли. Їх було кілька людей, але чинили ого. Олександр Солженіцин у большевиках, у комуністах пише таку страшну річ, котру я повністю з тим соглашався, що революції робляться так, що потім часть та прошарка населення, котра повні функції не виконує інтелігенції, тобто інтелектуали, котрі деяка квінтесенція думання або світогляду народу, то що є довкола, вони якось тут вміють формалізувати, вербалізувати, і люди розуміють, що то є те, що ми думаємо, чим живемо. Ну, так і він каже, що, наприклад, у комуністів, большевиків прийшли люди, котрі не беруть нести відповідальність за державу і за інших людей. Що б вони не хотіли, для них часть суспільства, часть общества, котре є, то є такі люди, котрі можуть робити, що хочеш. Це справні, на нічі. Так писав Олександр Солженіцин, і я думав, що він був тим правий. Питать автор Старік Полок. Як то є, коли діють малим групам, а вміються добити великих справ? Що то є про русинів? Я думав, що то, як діяли большевики, ким вони були, їх ідеологія це не придає не для русинів. Коли єднаємося в інтернеті, чи дає це результат? Думав, що теж, каже автор, невідомо, чи дасться. Може, ніч не дати. Навіть як ми переписуємо, щось там ділимо, матеріалом, інформацією, може, ніч не рушити, може, буде така стагнація цілком, котра ніякої перспективи ніч допереду не дасть. Як маємо чинити ми, русини? Що нам дасть можливість розвиватися або досягти такого рівня, щоб ЮНЕСКО вже не казало, що ми під загрозою зникнення, як і деякі такі тварини в зоопарку сидять, що вже останні живуть. Щоб не писало так про русинів на сайті ЮНЕСКО, на сайті підрозділу ООН щодо культури. Що русини не такі, що його і пропали. Бо якщо ми били, якщо наш нарід є, якщо діди-прадіди тисячоліття до цього моменту привнесли, то що нам залишили наші діди. То чи вони залишили то для того, аби на нас швидко все скінчило? Маємо позирати на себе, як на тих, котрі є кінець цього ланцюжку русинського народу. От кінець, швидко, на нас цього обриви ніч не буде далі. Автор звідать, чи маємо позирати так, як ми, десь посередині, а далі після нас буде. Як маємо поступати нись? Щоб далі наш народ перетривав, щоб ми били. Щоб
ми не зникли. Щоб ми не стали причиною того, що русинів далі після нас не буде. Деякі наші такі вчинки, деякі наші поступки, або деяка наша бездіяльність, відсутність старання, або яке таке старання, незрозуміло, яке. Це ж би не приклало до того, щоб наш нарід зник. І далі наші діди, внуки вже не було нашого народу. Щоб не стало то в цей момент наш, щоб це не стало позад нас. Читаємо публікації на сайті Rusin Society, автора Старіка Полока, bardzo інтересні публікації. Як він прочитав не цю публікацію, а то 11 розділ цієї книги «Новорусинське десятиліття», то залишилося в мене більше звідань, ніж було до того. Зазвикли так читати, що якщо щось прочитам, так думаю, о, як добре, то тепер даш то розумів. Як то їм прочитав, тепер думаю, о, оказується, то, що думаємо, розумів, тепер не розумів. Bardzo інтересні контроверсійні публікації Старіка Полока, звідать трудні речі, звідать тяжкі речі. Ставить такі питання, на котрі інтересно думати, бо воно нам допоможе пак для себе особисто вирішити, чи варто бути русином, чи русини то тупікова. Така ветвь, котра ся має заникнути, пропасти, і ми то все то зробимо, от сядемо і будемо сидіти, доки не пропаде вшитко. Чи даш то робити треба, чи способні ми зробити, чи ми можемо далі передати ту культуру, ту велику культуру того народу, історію того народу, котрий був до нас. Чи ми вже не здібні далі свій нарід передати далі і пролонгувати, продовжити. Всі ті питання, досить інтересний спосіб, а подеколи такі питання, що котрі ніч не допомагають зрозуміти, але ставлять ще більше питань, ставить автор Старік Полок. Думав, це теж є добре, колись він вчив нас на методології наук же. Лем тоді, коли ти поставив таке питання, на котре не маєш відповіді, знайшов таке питання, на таке звідання, на котре відповіді не маєш, то значить, що від того моменту далі є шанс, що буде деякий прогрес. Доки ти не вперешся в таку стіну, котра не дає відповіді, то шанси розвитку, шанс прогресу, шанси деякого відкриття наукового і немає. Наукове відкриття зачинить там, де ми ставимо собі таке питання, на котре не маємо відповіді. Як практично діяти русинам, щоб русинам було далі добре, щоб русини далі тривали, далі били. Вітання všetkým.